До 12 травня триває глобальний тиждень безпеки дорожнього руху. За офіційними даними, у 2018 році на українських дорогах загинуло більше 3 тисяч людей. Травмовано 30 тисяч. Про проблеми на дорогах у Дніпрі сьогодні будемо говорити з гостями нашої студії. Прес-інспекторкою управління патрульної поліції Дніпропетровської області Людмилою Копиленко та старшим інспектором відділу безпеки дорожнього руху Олександром Корішем. Доброго вечора нашим гостям. Тож, давайте які справи. Я такі загальні цифри сказала. А яка статистика у нас у місті і з ПДД. Давайте так, почнемо. У нас з початку цього року зафіксовано 1454 ДТП. І з потерпілими 246 таких випадків. На жаль, ця цифра збільшилась у порівнянні з минулим роком. Минулого року за той самий період було 1313 випадків. Щоправда, з потерпілими було трошки більше 252 випадки. Тобто є така тенденція, що все ж таки говорити про дотримання правил дорожнього руху, звертати на це увагу громадськості потрібно. Потрібно. Я так розумію, що основна причина ДТП – це порушення правил дорожнього руху. Саме так. Елементарні правила. Ми таким чином, коли ми проводимо такі тижні безпеки, це вже 5-й глобальний тиждень, він триває на всеукраїнському рівні, просто закликаємо людей знову зосередитися, перечитати правила дорожнього руху, бути більш свідомими, адже це просто ваша власна безпека. Оскільки цифри показують, це означає не читають. Мабуть. Може, це неефективно, може, треба якісь інші методи впливу. Я не знаю, всі говорять про підвищення штрафів. Ми проводимо ще профілактичні заходи, і наша основна увага, так, ми звертаємо увагу і водіїв, проводимо з ними бесіди, але основна увага йде на молоде покоління. Наші шкільні офіцери постійно працюють у школах, і вони, починаючи з перших класів, вони ведуть уроки і дітям розказують правила дорожнього руху. Діти, вони дуже швидко це впитують, і вони вже самі своїх батьків навчають, як потрібно, коли дорослі ще так можуть не звертати на це уваги, десь там швидко-швидко треба перейти дорогу, то вже діти їм кажуть, а нас в школі шкільні офіцери вчили тому, що от потрібно, як правильно потрібно переходити дорогу. Тобто є такі елементарні речі, і наші шкільні офіцери, вони оце з цим працюють, вони працюють з молодим поколінням і кажуть, що діти, вони більш свідоміші в цьому плані. Це ж скільки років пройде, коли ця статистика може почне зменшуватися. Що робити з дорослими зараз? Я так бачу, що такий новий принцип нової поліції – це попереджати, більше попереджають. Раніше більше штрафували. Ми не зацікавлені штрафувати, ми хочемо донести до людей просто елементарні речі. Це ваша власна безпека. Не перевищувати швидкісний режим 50 км на годину в населеному пункті. Це все просто. Пристебуватись ременями, пасками безпеки. Це також все просто. Перевозити дітей не на передньому кріслі, а в автокріслі придбати. На жаль, у нас в цьому плані автовласники, здається, дивилась таку цифру, 12% лише водіїв мають автокрісла. А в Європі це на хвилиночку десь вже 99%. Там відповідні штрафи є. У нас, на жаль, штрафа за те, що дитину не перевозиш без автокрісла, немає, лише попередження. Як вважаєте, якщо зараз мова йде про підвищення штрафів, буде ефективно? Справді, це повинно, перш за все, бути для водія, це його впливати на свідомість. Ми можемо лише, як показує практика, це працює. Тобто ми беремо Європу, і коли там штраф, він індексується від заробітку місячної людини, тобто це не коли цей дідусь, у нього пенсія 1400 гривень, йому виписують штраф на 425 гривень, чи це майже 1/3 його заробітку, доходу. І коли їде людина, в якої автомобіль коштує більше, ніж цей дідусь заробив за все своє життя, і в нього теж виписують йому такий штраф. Але це вже необхідно на законодавчій базі робити і робити індексацію. Важливо, це вплине на свідомість людей. Але ми можемо лише впливати на те, щоб розвивалася саме нормативно-правова база та документально. Як показує практика, у нас все одно кількість приватного транспорту лише збільшується, а як показує практика інших міст, нам не треба нічого на собі іспитувати, то кількість ДТП буде лише збільшуватись. Більше водіїв, фізично. Так, більше водіїв, тобто інфраструктура до цього не підготовлена, треба час, щоб у нас, взагалі як треба зробити, щоб спершу була готова інфраструктура, а потім вона була готова до якогось саме числа автомобілів приватних. Але ми маємо те, що у нас велика кількість автомобілів, але інфраструктура у нас дуже повільно до цього доходить. І ми маємо великі пробки, через це у нас виходить і загазованість у місті, і у нас все дорожче, скажімо так, тому що вам з точки А в точку Б доставити предмети людей коштує вже дорожче, ніж це було б, якби у нас було більш розвитий громадський транспорт та міська інфраструктура. Ось цікаво, що впливає на вас особисто, коли ви затримуєте порушника? Це ж ваші компетенції, або його попередити, або його оштрафувати. Як визначаєте, який обрати шлях? Взагалі це прописано, звичайно. Навіть законодавець нам це надав ці права. Тобто, якщо раніше в ГАІ інспектор повинен був обов'язково складати протокол, оскільки це була фіксація правопорушення, і направляти його до суду, то поліції надали повноваження розглядати справу та приймати його за власним розсудом. Об'єктивно він роздивляється всі обставини справи, що змусило водія це зробити, і вже він може винести попередження йому на папері у вигляді постанови, або виписати штраф. Або він може його попередити, це теж санкція, тобто зробити йому зауваження і відпустити. Але це вже на бачання інспектора, тобто він сам самостійно це дивиться. Зухвала поведінка водія впливає, якщо поводиться зухвало? Перш за все вона впливає, коли як він керує. Тобто, якщо водій перетнув подвійну суцільну смугу і... Або як знаходиться в керує у стані сп'яніння. Це неприпустимі речі. Але, наприклад, якщо водій не пристебнувся паском безпеки, або щось він не встиг відреагувати, або є багато причин. І люди у нас теж, не завжди вони думають про дорогу. То не завжди треба виносити йому постанову. Бувають ненавмисні порушення. Звичайно. Насправді це не звільняє людину від відповідальності, тому що це його безпека і безпека людей, які його оточують. Але треба теж залишатись людьми і всесторонньо роздивлятись справу і людину теж оцінювати. Чому це сталося? Сталося навмисно? Чи це випадково, і людина об'єктивно неспроможна була у цій ситуації поступити іншим чином. Знаєте, у нас проходили такі профілактичні заходи, ми зупиняли автомобілі і дивилися, чи пристебнуті люди пасками безпеки. І от коли виявляли такі випадки, ми вручали їм наліпки, подаруночки такі маленькі робили, їм було дуже приємно, і ми це відзначали, що ви молодці, ви дотримуєтеся правил дорожнього руху, пристібаєтесь, тому що взагалі за те, що не користуєшся пасками безпеки, є штраф, це 51 гривня. Вона маленька, зрозуміла ця сума, але все ж таки вона є, це є порушення. Були ті, хто зовсім не пристебувався, і от коли пояснювали людині, що це все ж таки ваша власна безпека, і за це є також адміністративна відповідальність. Інколи люди так реагували: мені незручно, я не буду, я не хочу. Краще повісити іконок дуже багато, можливо, люди полюбляють, аніж там ремені безпеки. Зрозуміло, про небезпечні ділянки у місті. Чи є такі, які потребують, можливо, особливої уваги і водіїв, і вашої щодо контролю? Є такі у нас у місті? Звичайно. Ми маємо такі ділянки, де водії постійно перевищують швидкість, оскільки основна причина у нас – ДТП, яке трапляється взагалі на території України, це перевищення швидкості і недотримання безпечної дистанції інтервалу. І на третьому місці у нас порушення правил дорожнього руху з пішоходами. Тобто водій не пропустив, а пішохід переходив в невстановленому місці. У нас найбільш небезпечні дані ділянки – це набережна Перемоги та набережна Заводська. І на даних ділянках працюють інспектора з руками, там стоять знаки попереджувачі. І вони фіксують, коли водії порушують правила дорожнього руху, а саме перевищують швидкісний режим. Оскільки в даному випадку, якщо водій буде перевищувати швидкісний режим, то це може привести до фатальних наслідків. Є, звичайно, ще інші у нас місця, де велика кількість пішоходів, наприклад, Карла Маркса. Звичайно, найбільша кількість ДТП буде там, де найбільше у нас поток автомобілів. Тобто, основні артерії нашого міста. Там, зазвичай, це, незначні ДТП, це коли водії не дотримуються безпечної дистанції інтервалу і, створюють зіткнення. Там, насправді, це, я б рекомендував би обходитись Європротоколом, це швидше вони змогли роз'їхатись по своїх справах та розгрузити саме все місто. Так, не створювати пробок. Скажіть, будь ласка, з трукамом зараз як? Ви фотографуєте і потім надсилають, так? Як зараз? Який порядок? Чи зупиняють? Бажаєш відповісти? Я знаю, що у нас 6 трукамів є на стаціонарних постах. Стоять на набережні, я бачила. Буде ще більше. Будемо ще більше працювати в цьому напрямку. Олександр більш детально розкаже. Так, на жаль, у нас система автоматичної фото-відеофіксації правопорушень ще не запущена в Україні. Ми сподіваємося, що наступного року вона вже буде повноцінно працювати. Тобто ви визначаєте і зупиняєте, або наздоганяти? Так, точно. Зазвичай зупиняють одразу, тому що інспектор, він одразу знає, який йому автомобіль необхідно зупинити, і який порушив вже правила дорожнього руху. І він його зупиняє, він може зупинити навіть повністю поток автомобілів, але таке рідко дуже роблять, і зупинити саме даний автомобіль. Тобто, щоб у водіїв не було яких примарних надій, що якщо він у лівому ряду крайньому їде зі скоростю 120 км на годину, то його не зупинять, тому що попереду у нього ще безліч інших автомобілів. Інспектор може зупинити повністю ряд, даний автомобіль, попросити зупинитись. У випадку, якщо автомобіль не зупиниться, це може розцінювати як невиконання вимоги поліцейського, та водія можуть вилучити посвідчення водія до суду, і він може його позбавитись на деякий термін. І потім вже в суді він буде пояснювати, що він не побачив, або що це незаконно його зупинили. Але насправді пристрій трюкам сертифікований, інспектора пройшли відповідну підготовку, і з нього нічого не удаляється, нікуди нічого не дінеться, і інспектор ніяк не може вплинути на те, щоб завищити або занижити показання швидкості на даному показнику. У нас у місті дуже багато питань до дорожньої розмітки. Якщо вона навіть і є, то вона дуже часто невідповідна, я кажу, з власного досвіду. Чи є у вас така думка, чи погоджуєтесь ви, і хто має відповідати, хто відповідає за це питання? За це питання у нас відповідає наші місцеві органи самоврядування. Вони, у свою чергу, це делегували до КП «Дніпродорсервіс». В них є директор, який відповідає, курірує це все питання. І за усю розмітку і дорожні знаки у нашому місті відповідає саме КП «Дніпродорсервіс». Ми лише контролюємо, щоб воно відповідало. Що написано, то і контролюєте, так? Намальоване, я маю на увазі. Насправді, у більшості своїх випадків вони відповідально до цього підходять, але деколи вони звертаються до підрядника, який може не зовсім коректно виконати свою роботу. Ми це контролюємо, коли вони проводять роботи, вони нас інформують, ми погоджуємо їм схеми, як вони це повинні зробити. У випадку, ніхто від цього не застрахований, від неякісного виконання робіт. І це можна зафіксувати, тобто звернутися або саме до КП «Дніпродорсервіс», на їх електронну адресу, або до поліції звернутися, якщо ви вважаєте, що ця розмітка не відповідає вимогам ДСТУ, або вона там недоцільна. На жаль, зараз я не бачу, щоб проводились вже повноцінно, розпочались роботи по відновленню дорожньої розмітки, тому що технологія нас як показує, що кожної весни нам необхідно цю дорожню розмітку відновлювати. І ми сподіваємося, що виділять кошти, і вони вже якомога скоріше поновлять дорожню розмітку, оскільки вона сприяє зменшенню ДТП і розгружає наше місто. Так, і на завершення давайте ще раз нагадаємо, що людям потрібно, необхідно знати про ПДД. Нагадайте ще раз. Правила дорожнього руху елементарно, дотримуватися їх, знати, як правильно переходити пішоходам, як правильно переходити проїзну частину, не вибігати різко, дивитися навкруги, тримати, якщо поряд з вами дитина, її за руку обов'язково, щоб вона різко не вийшла на проїзну частину, звертати увагу на сигнали світлофора, звичайно, і коли водій за кермом, він повинен дотримуватися швидкісного режиму, безпечної дистанції. Не сідати за кермо п'яним. Так. Дякую вам. Сподіваюся, що статистика буде більш позитивною, принаймні, цього року. Будемо сподіватися. Дякую вам. Ще раз подякую нашим гостям. Я нагадаю, у студії були прес-інспекторка управління патрульної поліції Дніпропетровської області Людмила Копиленко та старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху Олександр Коріш. Спілкувалися про глобальний тиждень безпеки дорожнього руху.